давайте допоможу віднести ваші сумки. З такими словами 35-річний чоловік звернувся до літньої жінки. Сумки таки доніс, а вже потім дістав ножа та, погрожуючи, пограбував стареньку. 83-річна бабуся звернулася до поліції. Розповіла, що невідомий виніс з її квартири усі прикраси, гроші та мобільний телефон. Забравши ключі від квартири, зачинив її зі сторони під'їзду та скрився в невідомому напрямку. Жінка почала кликати на допомогу, її з надвору почула дитина. Чоловіка затримали, зараз він під вартою і відповідатиме за розбій. В разі доведення вини він може відсидіти за ґратами до 10 років з конфіскацією майна. Віта Світлична, Вадим Діденко, програма «Місто».